Привіт! Це топ-новини дня від п'ятої редакції. На запорізькому напрямку ЗСУ просунулись вглиб російської оборони на відстань від 3 до 6,5 кілометрів. На Мелітопольському напрямку пішли на південь від Малої Токмачки і звільнили село Лобкове. На Бердянському відновили контроль над Левадним, Новодарівкою, Нескучним, Сторожовим, Макарівкою та Білогорівкою. Вода у Дніпрі нижче підірваної Каховської ГЕС небезпечна. За деякими показниками, вона забруднена у 28 тисяч разів більше за норму. Щодо Запоріжжя та області, питна вода відхилень немає, а от купатись у Дніпрі фахівці не рекомендують. Від ворожого обстрілу постраждав 55-річний житель Оріхова. Зараз він у лікарні. Загалом за добу росіяни 71 раз обстріляли міста та села на лінії розмежування. Гендиректор МАГАТЕ вчора побував на Запорізькій АЕС. Каже, рівень води у ставку охолоджувачі знизився, але не критично. Занепокоєний Гросі пообіцяв і далі занепокоєно слідкувати за станом справ на ЗАЕС. Рашисти тероризують жителів Кирилівки. Окупанти-поліцейські ходять по хатах і вимагають показати російський паспорт. Якщо його немає, вносять у список і погрожують примусовим виселенням. Запорізькі депутати хочуть припинити співпрацю міста із Українською православною церквою Московського патріархату. Минулого разу у міськраді ухвалити це рішення не вдалося, не вистачило голосів. Тож депутати вирішили звернутися до колег із Верховної Ради, аби ті внесли зміни до законодавства і заборонили діяльність у ПЦМП. І ловіть красиву цифру. За минулу добу на Таврійському напрямку росіяни втратили більше 4 рот пораненими та вбитими, а ще залишились без 59 одиниць військової техніки. Завтра на ютуб-каналі та у телеграмі п'ятої редакції дивіться програму «Крінжовості». Там про рашистське безглуздя та абсурд. У наших соцмережах тільки найцікавіше.